прежде всего я хочу сказать, что я никуда не бежал. Во время моего переезда меня обстреляли из автоматического оружия. И я уезжал не один. И никуда не бежал. Все почалося зранку 22 лютого. Тодішній президент України Віктор Янукович втік з країни через протести, а його шикарна резиденція Межигір'я залишилася без охорони. Українські журналісти одразу поїхали туди. Ми добилися того, щоб можна було спуститись вниз туди до Київського моря і подивитися, що там. І ми побачили, що ці документи плавають у воді. Звичайно, одразу перша емоція, що треба їх якось дістати. Там були спритні хлопці, які знайшли якісь такі, там, я не знаю, плот-неплот, на якому вони добралися до документів, які плавали у воді, їх забрали, підняли нагору. Я почала розглядати, вивчати ці документи і розуміла, що моя задача зараз охороняти їх, допоки інші журналісти не приїдуть. Ні, ну може тут поклади, щоб далеко не нести. Треба, бо дощ падає, треба, щоб воно висихало. І що там є? Зараз папки, пару папок несуть. Там зараз буде зараз цинк з патронами для пулемета. Патрон сюди, ребят, патрон сюди. Патрон! Слава Україні! Слава! Водолази пірнають у крижану воду, витягають звідти документи і одразу передають їх журналістам. Часу в усіх обмаль. Так, ну це ми зробили. Отже, ми зараз знаходимося на набережній у Межигір'ї. Тут от сьогодні протягом дня і от саме в ці моменти виловлюють документи, цілу купу документів, які хтось намагався знищити. Документов дуже много. Суми різні. Дивіться, давайте подивимося. Отут, наприклад, 10 мільйонів. 10 мільйонів доларів США. Наприклад, є документи, в яких чорним по білому написано, що передаються хабарі. От, наприклад, дивіться, в цьому документі, який називається «Об'єкти Києва і прочі затрати», тут написано, от в пункті 47, зараз ви можете подивитись, це взятка тендер Пуща 20А 204 489 тисяч гривень. Робота триває до самої ночі. Журналісти і волонтери вкривають всю підлогу ангару документами. Більшість вирішує їхати додому, але дехто залишається ночувати тут. Я спочатку прийшов в Велінку, бачив кучу людей, мокрої бумаги, мокрих людей. І взагалі всі були якось напряжені. Потім стало зрозуміло, що це все треба сушити. А там на весільник, по-моєму, дві розетки. І я поїхав до 3 часов ночі удлинителі шукати. Ангар, у якому ночують журналісти, розташований так, що до нього досить легко підібратися з води. І якщо наземна територія на той момент вже охоронялася активістами, то з боку води охорони не було. Где-то часов 2 ночи обнаружил, что нас никто не охраняет практически, да. И поскольку время было достаточно нервное, да, 22 число, и только буквально 3 дня назад на Майдане расстреливали людей безжально совершенно, вот, мне так почему-то подумалось, а что мешает людям, которые сбежали из резиденции, вернуться и закончить то, что они не закончили. И поэтому я предложил коллегам собраться достаточно оперативно, переехать куда-то вглубь Межигорья. И кто-то из самообороны подсказал, что есть гостевой домик, и туда можно это все перевести. И поэтому вот где-то к 4 часам мы собрали 174 папки и перевезли все эти папки, собственно, в гостевой домик. Наступного ранку під'їжджає поповнення. Починає формуватися команда, яка згодом назветься «Янукович-Лікс».
Нас уже тут чекала величезна кіпа мокрих і ще таких дуже-дуже-дуже вологих документів. І одразу приїхали люди, які розбираються трошки в як зберігати ці документи. Вони показали, як мокрий листочок перекладається сухим, перекладається знову мокрим, перекладається сухим. Ну, буквально там за годину, за півтори ми вже фотографувати взялися. На мільйон, так? Да, це на мільйон. Ми намагалися все це структурувати, ввели спеціальну табличку, які папки ми відфоткали, які не відфоткали. Лише тоді приходить розуміння масштабу виловленого. Поки що не розібрано. Зараз ми знаємо, що це понад 25 тисяч документів. На від'єднання, фотографування та повернення назад у папку лише одного документу потрібно близько хвилини. Отже, щоб опрацювати все, треба 25 тисяч хвилин, або 416 годин, або 17 діб постійної, без перерви на сон та їжу, роботи однієї людини. Але журналісти не мали 17 діб. І мені сказали, що у нас є 72 часа для того, щоб ці документи спасти. Собственно говоря, спасение документов состояло в том, что их нужно было отделить один от другого, потому что они могли склеиться, просто превратиться в кирпич целлюлозы. И речь шла о том, что их нужно высушить. Пушки-генератор находится вот тут. Вот такие пушки-генератор. Стационарный. Мощность пушки 6 кВт. Журналісти кличуть на допомогу друзів з реального та віртуального життя. І вони відгукнулися. Десятки людей з власними фотокамерами, айпедами, сканерами взяли термоси і капці і залишилися жити з журналістами. А от в цій кімнаті, наприклад, сиділи волонтери, які сканували ці документи. Наскільки я знаю, тут було близько 60 волонтерів, тобто вони приїздили в різний час. Звісно, не всі тут були в Сідні, деякі приїздили тільки на якийсь певний проміжок часу, і в нас було 17 сканерів, деякі люди привозили свої сканери. Що там 2 мільйони? 2 мільйони 393 тисячі. Журналісти ночують у будиночку і координують роботу волонтерів, яка не зупиняється ні на хвилину. Ти тут який день мешкаєш, розкажи. Це вже шостий день пішов. Розкажи, будь ласка, що найцікавішого тобі вдалося розшукати? У них здесь был свой тендерный комитет. Жигири? Да. Нашли договор на аренду машины для этой жінки Януковича. Тобто, в неї були співмешканки. Співмешканки, причому номери цієї машини були там з ВР. Та у будь-який момент можуть прийти офіційні слідчі і вилучити всі документи. Одного ранку це стається. Архів на третій. Вони договороспособні, наскільки я розумію. Пока. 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 Но давайте спочатку нашої совместної позиції. Тобто на чому ми настаємо, якого ми робимо? Не віддавати, що ми настаємо. Ми настаємо на що? Хорошо. Є рішення суду. Нам самі документи не потрібні взагалі. Нам потрібні копії. Мы готовы передавать им все документы по мере снятия цифровых копий, чем мы, собственно, здесь и занимаемся. Они, насколько я понимаю, есть уже достаточно много отсканированного, пусть изымают и описывают. Я предлагаю процесс максимально растянуть, передавая им под опись каждый документ. Да, пусть описывают. 160 папок. Тут были складені такі величезні стоси документів. Ці прокурори подумали, напевно, що ми їм хочемо віддати там 3-4 папки, тому що вони там з такою невеличкою сумкою прийшли.
А у нас стояло там вже близько 20 ящиків документів, вже спакованих. І ми кажемо, ось, будь ласка, ці 20 ящиків ви можете забирати величезно. Перелякалися, Бог ти мій. Каже, один із слідчих старшої групи, каже, тут понадобиться газелька. Представники прокуратури, зрештою, дозволили журналістам відцифрувати документи і лише потім їх вилучили. Зовнішні загрози відступають, але у самій команді виникає дискусія. Що далі робити з документами? Было фактически, так грубо говоря, два лагеря. Один, часть людей хотела выкладывать документы в открытый доступ, чтобы любой человек мог рыться в них и обнаруживать для себя что-то интересное. И второй вариант был, что мы, поскольку мы эти документы вылавливали, мы их сушили, мы здесь тратили столько бессонных ночей, мы здесь мерзли и так далее, имеет смысл нам самим это все сделать и потом выкладывать. Весь цей час хотілося припинити цю нудну роботу з перекладання документів, папірчиками і взятися і робити свою основну роботу, тобто писати журналістські розслідування. Тому що нам здавалося, що ми на це заслужили. Ми ночували тут, ми майже не спали і весь час працювали з документами. І хотілося стати журналістами і опублікувати це якнайшвидше. Коли до нас почали приходити волонтери, які пропонували, як ми можемо вам допомогти, і всі вони питали, так, а коли, а де, коли будуть публікуватись. І в цей момент я зрозумів, що ми маємо трохи притамувати свої амбіції, і що для людей найголовніше побачити їх, зробити висновок самим. Це для мене був один з найважливіших моментів взагалі цього проєкту, коли група доволі непростих, амбіційних особистостей, власне, прийняла, я думаю, що це було єдине правильне рішення, ми могли зробити величезну помилку, насправді, якби ми сказали, два тижні ми працюємо, потім публікуємо. Наступного ж ранку після вечірньої дискусії на сайті Янукович Лікс з'явилася перша сотня документів. Прямо зараз я вантажу папку другу вже в мережу на сайт yanukovychlix.org. Вчора ми виклали першу папку, але вона була у вигляді фотографій. Як тільки ми оголосили про те, що сайт Янукович.Лікс нарешті запрацював, ми виклали туди перші документи. Трапилася взагалі неочікувана дуже ситуація. На сайт у перший день зайшло більше мільйона людей. Це було щось неймовірне. Були величезні очікування від людей, що ці документи ми не заберемо собі, не заховаємо, а будемо їх робити публічними. У першу добу сайт Янукович.Лікс зібрав майже 2 мільйони переглядів. Про роботу українських журналістів написали всі ключові світові медіа. На восьмий день журналісти закінчили роботу у Межигір'ї та повернулися до своїх редакцій. Коли ми вже тут розбирали, там третю годину ночі розбираєш документи, ми вийшли на двір, і ти стоїш, вдихаєш це повітря, і ти розумієш просто, ну, хто б колись взагалі в житті міг уявити, що ти в маєтку Януковича розбираєш документи Януковича, і тобі за це тільки шана і повага.